Невідомі кохання відомих українців. Нетлінність мрій. Леся Українка. 25 лютого 1871 року у Новоград-Волинську народилася Лариса Петрівна Косач, більш відома як Леся Українка. З раннього дитинства вона хворіла. З генами матері Ольги Петрівни Драгоманової, псевдо Олена Пчілка, передалася небезпека туберкульозу, а сестрі Олені – істерія. Обділена любов'ю матері, Леся у ранньому віці захворіла. Нестерпний біль у правій нозі, який, незважаючи на лікування, перейшов на руки. Після невдалої операції одна рука стала скаліченою, і в очах Лесі відтоді застиг смуток. Лікарі встановили діагноз – туберкульоз мисково-стегнового суглоба. Потім він захопив легені і нирки. Який талант нищила хвороба! Леся вивчила 8 іноземних мов. У 19 років склала для сестер підручник «Древня історія восточних народів». Білява, блакитноока, тендітна Леся подобалася чоловікам. Від матері успадкувала палкий темперамент, хоча їй бракувало витонченої жіночності. Про себе говорила скептична розумом, фанатична почуттям. Не погодилась з Ольгою Кобилянською, яка назвала її ангелом, однак усе життя мріяла про справжнє жіноче щастя та коханого чоловіка. Важко сказати, до кого першого Леся відчула почуття любові. Можливо, до небожа дядька Лева Ярмила, що жив теж на Волині. Він гарно грав на сопілці, катав її на човні. Не виключено, що вперше серйозно закохалася у студента Київського університету Нестора Гамбарашвілі, який винаймав у Косачів квартиру восени 1894 року по вулиці Маріїнсько-Благовіщенській, 97, зараз вулиця Саксаганського, дотепний, красивий, лагідний, лицарської поведінки, він не міг їй не сподобатись. Вибрала дещо незвичний спосіб зацікавити Нестора. Навмисно перемішувала всі його зошити й підручники, залишивши записку французькою мовою. «Коли кота немає вдома, миші танцюють». Після його від'їзду з Києва листувалася з ним. Але недовго, бо на життєвому шляху Лесі трапився, скоріше всього, інший персонаж – майбутній журналіст і перекладач Максим Славінський. Разом перекладали Гейне. Вона присвятила йому вірш «Сон літньої ночі». Найпевніше, подальшому розвиткові стосунків завадила Олена Пчілка, яка вважала Максима лінтяюгою. Улітку 1897 року у передмісті Ялти Леся познайомилась з 27-річним білорусом ірландського походження Сергієм Костянтиновичем Мержинським. Вона звернула увагу на його незвичайний вигляд – тонке, матове, скорботне обличчя, прекрасний, наче вирізблений, обрамований чорною борідкою профіль. Нездорові рум'янці на щоках, сині очі, гарна хвиляста шевелюра. Видався їй стриманим, делікатним, ласкавим, висококультурним чоловіком. Вона не знала, що він хворий на сухоти. Протягом 3 років тривала дружба Сергія з Лесею, а з її боку було глибоке почуття, однак без взаємності. Сергій був надто нервовим, уразливим, болісно реагував на будь-які неприємності.
Улітку 1897 року стан Лесі погіршився. Від нестерпного болю ледь не втрачала свідомість. Лягала на землю передихнути. Але всередині липня сміялася і сяяла від щастя, подорожуючи з Сергієм по Криму. Потім Сергій бував у Лесі, а вона кілька разів відвідувала його у Мінську. Все чекала тепліших, ніж просто дружніх і поштивих слів. Гнала тривожні думки про їхні хвороби, що ставали на перепоні шлюбові. Тим більше бажанню мати дітей. Дивно читати у Оксани Забужко, начебто Сергій кохав Лесю. Адже за всі роки знайомства жодного разу не обняв, не пригорнув до грудей, не погладив волосся, не прошепотів жодного омріяного слова, не поцілував навіть у щічку. Коли Леся, переступивши через дівочу гордість, освідчилась йому, він лише промовчав. Стогнала від болю, кульгала, заточувалась від слабості, але силкувалася заробити гроші, щоб вилікувати його. Завмираючи від жаги почуття, писала Сергію: «Мой друг, любимий мой друг, сотворенный для меня, как же можно, чтобы я жила сама теперь, когда я знаю другую жизнь? Я видела тебя и раньше, но теперь я иду к тебе со всей душой, как ребенок идет в объятия того, кто его жалеет. Это ничего, что ты меня не обнимал никогда. Это ничего, что между нами не было поцелуев. Только с тобой я не одна. Только с тобой я не на чужбине». А матері скаржилася, що Сергій ставиться до неї так, наче я з тонкого шкла. Коли восени 1900 року йому стало дуже зле, Леся доглядала його в Мінську 2 місяці, бо Сергія покинули найкращі друзі. Танули життєві сили дорогої людини. З кінця лютого 1901 року вона бачила вже вмираючу людину. Відчуваючи недобре, у другій половині лютого Сергій, не в змозі тримати перо, попрохав Лесю написати послання Вірі Крижанівській-Тучанській, яку він, виявляється, безнадійно і глибоко кохав. Невже не розумів, якими гострими пазурами образи, горя, безнадії краялося серце Лесі? Листа від Віри вона перечитувала Сергію на його прохання кілька разів. Ще він і сам читав його і радів, наче дитина. Чекав від коханої великого листа, а Леся переживала. Невже він так і не діждеться його? 3 березня 1901 року Сергій Мержинський помер у Лесі на руках. Наслідки її чергування біля ліжка смертельно хворої людини призвело до анемії, нападів істерії, ішла кров із горла, почався туберкульоз легенів, а найгірше – любовна порожнеча. Тимчасовим порятунком стала творчість, любовне божевілля обернулося словами. Ще навесні 1898 року Леся познайомилася з 18-річним учнем Київського музичного училища, стипендіатом Імператорського російського музичного товариства Климентом Васильовичем Квіткою. На той час згас його роман з Софією Москальською, дочкою поміщика з міста Мене на Чернігівщині. Улітку 1899 року, гостюючи у Лесі Українки разом із Мержинським та Кобилянською, записав з її голосу кілька пісень. Через 2 роки разом з Лесею подорожував по Буковині. Відпочивали у Буркуті.
Протягом 6 років зустрічей у них не заходила мова про шлюб. Але, враховуючи необійкий темперамент Лесі і сильну закоханість Квітки, неможливо уявляти їх братом і сестрою у той період. Клемент був скромною, співчутливою до ніжності людиною, хоча дещо мовчазним і недовірливим. Знаючи про численні хвороби Лесі, ніколи не жалкував за свій вибір, і це тішило її. Незважаючи на опір матері, якій не подобалося, що дочка на 9 років старша від Квітки, Леся дедалі більше пов'язувала з ним своє життя. Улітку 1903 року вони разом жили в Тифлісі, потім в інших містах Кавказу. Леся довго не бажала вінчатися, хоча у червні 1904 року визнавала, що тепер уже Квіточка не може без когось жити, та і хтось близько того. Побували у Зеленому Гаю, у Славуті, лікувалися разом у кумисо-лікувальному закладі на курорті Буркуті. Літо 1904 року – один з найщасливіших моментів в її житті, писала Леся. 25 липня 1907 року вони нарешті повінчалися. Але батьків Лесі на урочистостях не було. Ольга Петрівна називала Клемента жебраком, людиною, що одружується з грошима Косачів-Драгоманових, злилася на дочку. Медовий місяць молоді провели у Євпаторії. Сяюча від довгоочікуваного щастя, Леся зізнавалася, що не любить навіть коли Кльоня іде куди хоч на годину без мене. Важко їм було. У Квітки туберкульоз легенів, кровотечі, анемія, у Лесі туберкульоз кісток і легенів. Страждала так, що спускаючись на 5-й сходинці задихалася. Схудла до ваги 46 кілограмів 900 грам. Інколи Клементові доводилось носити її на руках. Саме завдяки його турботам Леся прожила на 3 роки довше, ніж пророчили берлінські лікарі. Померла Леся Українка в Сурамі 19 липня 1913 року. Доля Клемента Васильовича склалася драматично. Був заарештований, понад 2 роки перебував у таборах Караганди, потім переїхав до Москви, де жив у нестатках, але за своє життя зібрав понад 1000 записів українських народних пісень, не менше 200 пісень інших народів Радянського Союзу. Тривала самотність додала неприємних звичок. Їв борщ із каструлі, рот жадібно забивав їжею до краю. У листопаді 1945 року Квітка одружився із студенткою консерваторії Галиною Кащеєвою, молодшою від нього на 40 років. Жодних меркантильних розрахунків Галя не мала, бо він вважався диваком і злиденним рівнем життя. Без пристойного житла, без перспектив на майбутнє. Певно, Галя пожаліла старого професора, подарувавши йому 8 років світлого подружнього життя. Помер Клемент Квітка 19 вересня 1953 року, а Галя – 1962 року.